Політика UA продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Політичну ситуацію в Україні обговорюємо разом із політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, вітаю вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Уже цього тижня Україна відзначила 5 років від дня масових вбивств на Майдані під час Революції Гідності і 5 років з початку російської агресії проти України. Щоправда, на цей період і досі ми не маємо судових вироків по Майдану, по розстрілу тих людей, Героїв Небесної Сотні, які пішли від нас в інший світ. Ну, я думаю, що це пов'язане, на превеликий жаль, з тим, що у нас дуже повільно працює і машина слідства, а тут ще, ну, теж трошки загальмувала ситуація, коли спочатку розслідуваннями займалися в Генпрокуратурі, зараз має займатися Державне бюро розслідувань, ну і судова система дуже повільно працює. Це і по інших справах ми бачимо, а тут ще така справа, яка є дуже масштабною. Ну що йдеться про тисячі епізодів, тисячі свідків, сотні експертиз, і безумовно, це теж потребує часу. Україна стикнулася, безумовно, з я думаю, що такою, да, і такою, з такою трагедією стикнулися вперше, да, і не було таких масштабних справ кримінальних, от як ця. Да, плюс там, знаєте, мене більше турбує навіть не те, що досі немає вироків, а то, що там по окремих беркутів цих, там, в принципі, слідство вийшло, ну і суд вийшов на, і на фінішну пряму. Але от в чому проблема? Декілька беркутівців, яких підозрювали в скоєнні злочинів, в тому, що вони вбивали людей, там були відеокадри і так далі, їх чомусь відпустили під домашній арешт, і вони... І багато хто із них втік за кордон. Правильно, я ж це маю на увазі, да, що да, ціла група цих беркутівців втекла зараз в Росії. От я думаю, що це теж треба розслідувати, яким чином це сталося, хто і як це допустив. Угу. Ну, от, власне, ці 90 осіб, можливо, їх і більша кількість, ГПУ наголошує на тому, що 90 осіб сьогодні знаходяться поза межами України, і чи можна проти них застосувати заочне правосуддя, як воно було застосовано проти Януковича? Ну, я думаю, що для того і створили цей інститут заочного правосуддя, щоб його можна було застосувати саме проти тих злочинців, які зараз ховаються в Росії, ховаються від правосуддя, від просто народного гніву. Тому, да, інша річ, що тут є нюанси юридичні. Я думаю, що тут от про це, в якому випадку, до кого саме, в яких масштабах можна застосовувати оце заочне правосуддя, я думаю, що це вже питання для юристів. Тут теж є багато нюансів, але так чи інакше, думаю, що це єдиний зараз... Наскільки може бути стати це дієвий механізм? Адже проти Януковича застосували це заочне правосуддя, але він залишається в Росії. Це так. Але тут важливий, знаєте, сам факт вироку. По Януковичу теж крапка ще не поставлена, тому що вони вже оскаржують, є апеляція, потім, я думаю, що справа дійде і до Європейського суду з прав людини, і тут може бути така ситуація. Тому от на ці юридичні деталі треба звертати увагу, їх не можна оминати, але думаю, що важливий сам факт, знаєте, вироку. Щоб був вирок по цих справах, це, знаєте, акт справедливості. Не тільки в правовому, а й в політичному сенсі. Угу. Тобто люди повинні бачити, що винні мають понести відповідальність, да, мають бути обов'язково покарані злочинці. Да, абсолютно так, да. А от коли і як вдасться фізично це застосувати, ну тут залежить від багатьох обставин, зокрема і політичних. Про російську агресію цього тижня говорили і у парламенті, там були високоповажні гості, зокрема присутність Дональда Туска, президента Ради Європи, який навіть говорив українською мовою з парламентської трибуни, власне наголосив на тому, що Європа сьогодні неможлива без України. Ну, як ви оцінюєте його? Я думаю, що це дуже важливо для України, особливо от зараз, не тільки в зв'язку з виборами, а от саме от в цю трагічну дату. Тому що і для влади, і для суспільства, от кожен цей день, кожна ця дата, коли ми відзначаємо ці трагічні події, згадуємо про них, це для нас іспит. Іспит і з точки зору того, чи все ми змогли зробити от за ці роки.
і в плані відновлення справедливості, от покарання тих, хто скоїв ці злочини, і з точки зору тих очікувань, які були у активістів, учасників Майдану, і просто у прихильників. І тому треба думати от дійсно про те, що зроблено і що треба ще зробити. Але от для нас дуже важливо, як акт міжнародної солідарності, участь одного з керівників Європейського Союзу, він дійсно друг України. Він нам багато допомагає в просуванні України шляхом європейської інтеграції. І от навіть от ця символіка, те, що він українською виступав, да, це теж підкреслення поваги до нашої країни. І думаю, що це, як вже пишуть, я знаю, в соціальних мережах, це уроки для багатьох українців. Якщо поляк, колишній польський керівник, зараз один з керівників Європейського Союзу, може застосувати українською мовою, то і українським політикам і особливо чиновникам треба робити те саме. Дослухатися. Ну, є норма закону взагалі. Да. Ну, зараз, от, до речі, звертають увагу, що деякі кандидати на посаду президента, вони не завжди використовують в своїй офіційній агітації українську мову. Тут же є проблема. А тут от якраз от знак поваги до країни і до нашого народу. Ну, згадали ви про агітацію серед кандидатів у президенти. Дуже коротко, от, власне, з приводу європейської, євроатлантичної стратегії, адже відповідні зміни були проголосовані більшістю політичних сил у сесійній залі. Уже вони введені в дію, підписані президентом цього тижня. А от, власне, у багатьох кандидатів, які йдуть у президенти, власне, посилання на НАТО, курс на НАТО немає. Хоча більшість у парламенті заявили про це. Ну, тут насправді справа не в тому, є посилання чи немає посилання. Просто для президента це один з пріоритетів навіть в його передвиборній програмі. Він на цьому акцентує увагу. Щодо європейської євроатлантичної інтеграції, якщо брати фаворитів, я не кажу про всіх кандидатів, їх багато, 44, але от навіть якщо брати перших 6 кандидатів, то з них, крім Бойка, всі підтримують європейську і євроатлантичну інтеграцію. Інша річ, що опозиційні кандидати, вони роблять акцент трошки на іншому. Але та ж сама Тимошенко і її фракція в парламенті підтримали цей законопроєкт. Я кажу, всі політичні сили, да, крім опозиційного блоку, в цьому сенсі, да, якраз у нас дійсно є такий широкий політичний консенсус з точки зору пріоритетів нашої зовнішньої політики. Просто на виборах в програмі є посилання, а от на виборах там та ж Тимошенко акцентує увагу на темі зниження ціни на газ. Гриценко, от він виступав в Мюнхені на українському ланчі разом з Юлією Тимошенко, він якраз от акцентував увагу на тому, щоб західні країни, ну і міжнародна спільнота більш активно підтримувала нас в протистоянні російській агресії. І в цьому контексті він казав і про важливу роль нашого просування в НАТО. Тобто, а загалом стосовно вже Мюнхенської конференції, от, власне, як там звучала тематика відносно України? Адже завжди на таких безпекових конференціях увага була приділена Україні, а тут офіційно тематики української не було? Ні, ну треба розрізняти. Є, скажімо так, офіційна програма конференції, а там багато панелей, ланч, да? А є от 3 роки поспіль, да, фонд Віктора Пінчука проводить український ланч, де тема України є головною. Тобто самі вже політики ініціюють. Да. І дуже важливо. От я думаю, що це важливий захід в тому сенсі, що це якраз концентрація уваги саме на українському питанні. І постійно приходить от на українські ланч організатор цієї конференції пан Ішингер, він завжди приходить, виступає. Присутні ті політики західні, які є друзями України, які нам допомагають і, скажімо так, просувають наші інтереси, зокрема, і в НАТО, і в Європейському Союзі. Ну, цього разу, наприклад, там виступали, ну, крім традиційних гостей, там Курт Волкер, який займається темою Донбасу, але була президент Естонії. І вона робила заклики і про звільнення українських моряків, і про необхідність продовження санкцій проти Росії. Був міністр закордонних справ Данії, наша, майже в прямому сенсі, українка за походженням, Христя Фріланд, міністр закордонних справ Канади. Це я лише деяких називаю. Там були і представники США, Сенату США. Ну, а в рамках самої конференції президент Порошенко зустрічався із Ангелою Меркель, з віцепрезидентом США Пенсом. Тобто і в двосторонніх переговорах тема України теж достатньо вагома була представлена. Ви говорили про те, що Гриценко, якщо я не помиляюся, наголошував на тому, що більше все ж таки міжнародна спільнота має уваги приділяти щодо збройної агресії
проти України. Для допомоги Україні. Да. Що мається на увазі, от, власне, в цьому аспекті, адже ми відзначили цього тижня 5 років цієї російської агресії? Ну, це важливо з точки зору не просто, знаєте, моральної допомоги. Це і продовження санкцій. Це сприяння якраз української інтеграції в НАТО. Безумовно, зараз не йдеться вже про вступ до НАТО. Нам ще самим треба багато хоча зробити. Хоча президент наголосив, до 2023 року Україна подасть заявку. Заявку. Заявка – це ще не членство. Це якраз початок прямих переговорів. Але нам треба вийти на стандарти НАТО, і військові, і політичні стандарти, що теж важливо. І навіть в плані, скажімо так, різних інших суспільних показників. Тому, от, щоб нам не блокувало, сприяли. Допомога від навчання наших військових до допомоги технічної. Ну і зараз дуже важливий тиск на Росію. Тиск і з точки зору звільнення наших моряків, і з точки зору забезпечення нормального судноплавства в Керченській протоці, в Азовському морі. Ця тема теж там обговорювалась. Тому ця допомога має бути комплексною. І зараз от я про іншу вже подію згадаю, от нещодавно брав участь в дискусії, яка стосується поки тих речей, які, ну, скажімо так, Росія загальмувала. Я маю на увазі переговори по Донбасу, по миротворчій місії ООН на Донбасі. Пропозиції є, але Росія блокує переговори в цьому сенсі. І от представники міжнародної спільноти, вони теж підтверджують, для того, щоб Росія повернулася за стіл переговорів, потрібно посилювати тиск на неї. А от, власне, з приводу засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, Порошенко наголосив на тому, що знову потрібно говорити сьогодні міжнародній спільноті про введення миротворчої місії на Донбас. І, ну, в даному випадку от йдеться про те саме, да, що тема має бути на порядку денному. Про неї не можна забувати. Тут в чому проблема? Просто не всі слідкують уважно за переговорним процесом, але фактично ще з минулого року Росія заблокувала реальні переговори в нормандському форматі. Також де-факто заблокована переговорна лінія між Куртом Волкером, спецпредставником США по українських питаннях, і помічником російського президента Владиславом Сурковим. Тому що пропозиції по миротворцях були ще рік тому. Навіть більше року вже, ще в січні минулого року. І, якщо згадати російське прислів'я, да, авос і нині там. Розумієте? А це чому? Тому що Росія чекає завершення президентських виборів в Україні. В залежності від цього вони далі будуть випрацьовувати свою тактику, ну, в залежності, хто стане президентом України. А з приводу мінського процесу він може активізуватися навіть після того, як ми побачимо, як відбудуться там вибори і президентська кампанія в Україні, і парламентська? Ну, переговори в Мінську продовжуються, але там теж є гальмування. Ну, наприклад, українська сторона постійно піднімає питання про обмін заручниками і полоненими. Але останній великий обмін був теж більше року тому і був пов'язаний з президентськими виборами в Росії. Коли Путіну було потрібно продемонструвати, зробити свій піар, він це зробив. А зараз вони під різними надуманими, я думаю, приводами, вони відмовляються це робити. Кажуть, що Україна має звільнити в декілька разів більше тих людей, тобто які хочуть отримати. Ні, не йдеться, да. Ну, зараз навіть не йдеться про те, що записано в Мінських угодах, всіх на всіх. Да, там йде уточнення списків, і вони постійно от ці через цю казуїстику вони блокують питання обміну. А Янукович недавно заявив, що він також готовий ініціювати це питання. Це намагання попіаритись на цій темі, вона і так драматична, знаєте, а тут ще захотів попіаритись. Я думаю, що він ніяк на це не впливає. Тут все вирішує Путін, навіть не керівники ДНР, ЛНР, а саме російська сторона. І є там ще ціла купа питань, які обговорюють, які є дуже складними. Йдеться, наприклад, про затоплені шахти. Про ризики для довкілля, для екологічної ситуації в цьому регіоні. Ну і українська сторона постійно ставить питання про те, щоб обговорювати в Мінську ситуацію в Азовському морі. Ну що це теж пов'язано з конфліктом на Донбасі. Але Росія цього уникає. Так що от блокування, гальмування переговорного процесу зараз є тактика Росії. І тому тиск міжнародної спільноти – це теж один з інструментів, щоб Росію повернути в переговорний процес. І разом з тим представник української сторони в мінському процесі Євген Марчук говорить про те, що Україна готова до компромісів із Росією. Що це може означати? Я був на цьому засіданні, от на цьому круглому столі, коли він виступав. І він акцентував увагу на іншому, що, в принципі, якщо ми підтримуємо
політико-дипломатичний спосіб розв'язання конфлікту на Донбасі, підтримуємо переговорний шлях по Донбасу, то ми маємо бути готові до компромісів. І це, в принципі, якраз підтвердження того, що ми прагнемо миру. Але, от Марчук сказав те, що у нас не процитували, що прагнення до компромісу має бути з боку російської сторони. Тому що саме Росія зараз уникає компромісних підходів. В чому проблема? В тому, що, наприклад, по тих самих миротворцях. Україна говорить про свою позицію. Там інша річ, от про це було сказано, що немає офіційної позиції української по мандату миротворчої місії ООН. Я думаю, що це варто зробити, узгодити і офіційно це заявити. Або в проєкті резолюції по миротворчій місії ООН на Донбасі, щоб Україна була співавтором цієї резолюції, або в іншій формі. Але от зараз проблема в тому, що Росія уникає пошуку компромісу. Вони кажуть, ні. Да, вони ж заявили, що нібито за миротворчу місію, але кажуть, тільки для охорони місії ОБСЄ. Да, але цього замало. Да, потрібно забезпечити безпеку під час виборів. Хто це буде робити? Потрібна нейтральна сторона. Да, треба обговорювати питання перехідної міжнародної адміністрації. Да, Росія теж відмовляється це робити. І це лише декілька пунктів, по яких Росія фактично уникає компромісу. І от в цьому головна проблема. До компромісу на даний момент не готова російська сторона. Ну і змусити міжнародну спільноту її до компромісу також не може. Ні, ну, треба змушувати. Я думаю, що тут легкого результату не буде і швидкого результату. Ну, маємо на сьогодні санкції. Плюс Рада Європи ухвалила рішення про введення азовських санкцій. Правда, вони будуть стосуватися окремих осіб. Персональні 6 і 8. Да. Це суто персональні санкції. Треба розуміти, що зараз в нинішній ситуації в Європейському Союзі, коли є декілька країн, які виступають взагалі за скасування санкцій, наприклад, Італія, в Австрії про це говорять, посилити санкції дуже важко. Тут завдання мінімум зберегти в повному обсязі ті санкції, які були введені, економічні санкції, які були введені в 2014 році. Плюс ще там наближаються вибори в Європарламент, буде зміна керівництва Європейського Союзу. Так що от в цьому контексті важливо зберегти от хоча б те, що ми маємо. Окрім миротворчої місії, Україна також ініціює, знову ж таки, активізувати питання позбавлення України, Росії права вето в ООН. Ну, це тема, яка давно обговорюється. Я сам, коли була ця зустріч, на якій був от Євген Кирилович Марчук, там деякі інші офіційні особи. Тобто це питання навіть у Мінському? Да. Ні, це йдеться не про Мінськ. До нас приїжджав колишній заступник генсека ООН. Він якраз розповідав про досвід ООН в миротворчих операціях, а також про те, як ООН може допомогти разом з ОБСЄ розв'язанню конфлікту на Донбасі. Так от, в чому тут проблема? В тому, що питання про це, про те, що країна-агресор, країна, яка має право вето, воно постійно піднімається. Але от якраз в ООН наголошують, що треба виходити в ООН не на початку процесу з якимось новим мирним планом, да, а коли це узгоджено, зокрема, з росіянами. Тоді в ООН це можна вирішити. А на даний момент, я думаю, що просто реально немає інструменту, який би позбавив Росію права вето. Для того, щоб провести таку революційну реформу Ради безпеки ООН, я навіть не уявляю, що треба зробити. На даний момент Росія сама не відмовиться від цього, тому для нас залишається такий інструмент, як ухвалення резолюцій, не через Раду безпеки, а через загальне голосування на Генасамблеї ООН. А ми згадали про мирний план, а пам'ятаєте, це мирний план від Садіка? Тобто з'являються сьогодні різні варіанти. От я запитую постійно, я запитував в Мюнхені про це Курта Волкера, про його ставлення до цього плану, да, і інших учасників переговорів. Розумієте, в чому от парадокс ситуації з планом Сайдека? От представники ООН і інших міжнародних організацій, вони нам кажуть, ну, правда, неофіційно, що насправді ви маєте самі ініціювати. Вам не подобається Мінськ в іншому вигляді? Добре, пропозиції.
Що саме? Ну, от Тимошенко запропонувала Будапешт плюс, розширити переговорний формат. Я не думаю, що це кардинально змінить ситуацію. Нормандський же формат заблокований. Ну, фактично, да. Тому, да, там залучити Китай до переговорів. Думаю, що можна спробувати. Вийде, знов-таки, все залежить від Росії, погодиться вона чи ні. Да, але ми маємо бути проактивними. Ми маємо пропонувати, якщо нам щось не подобається, треба щось пропонувати. Другий момент. Сайдек запропонував, це, знаєте, скажімо так, інформація до роздуму, пропозиції до роздуму. А далі треба сідати за стіл переговорів і проговорювати. Там, наприклад, є позитивні моменти. Та сама перехідна міжнародна адміністрація, яка має організувати і перехід цих територій в українську юрисдикцію, проведення місцевих виборів. Да. Але як вона там має є і про миротворчі працювати? Контингент також згадується. Функції миротворчого контингенту, все це треба обговорювати. Але, знов-таки, в чому проблема? Росія це блокує. Тому Сайдік свого боку зробив пропозиції, але все впирається в відсутність доброї волі, конструктивної волі до переговорів з боку Росії. Ну, принаймні, Україна також пропонує певні ініціативи, Росія також блокує все. Да. Так що от в цьому сенсі я абсолютно погоджуюсь з Євгеном Кириловичем Марчуком, що Україна зараз, вона впирається от в цю стіну. Росія не хоче йти на компроміси. Можливо, трошки ситуація поміняється після президентських виборів, коли у них не буде вже ілюзії, що там може перемогти їх кандидат. Я думаю, цього не буде. Ну, потім залишиться ілюзія, яка політична сила чи може від них зайти тут в парламент. Тут є ризик, я скажу відверто, це дуже така делікатна тема, да, але є ризик того, що якщо росіяни не влаштують результати президентських виборів або розвиток політичної ситуації після виборів, вони можуть застосувати такий інструмент тиску на нас, які робили раніше, це ескалація конфлікту на Донбасі. Да, це можливо. Або ескалація напруги на Азовському морі. А широкомасштабне вторгнення вони не вдадуться до такого? Будемо реалістами. Після того, що було 5 років тому з Кримом і взагалі і на Донбасі потім, да, і враховуючи концентрацію російських військ на кордоні, повністю виключати такий цей варіант. Ризик неможливо. Да. Тому ми маємо враховувати, треба посилювати нашу обороноздатність. Але от якраз тиск міжнародної спільноти, збереження санкцій, це якраз потрібно для того, як інструмент стримування. Стримувати від масштабної російської агресії. Дякую за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Не перемикайтесь.